Прем'єр-міністр Ізраїлю Бен'ямін Нетаньяху оголосив про намір провести дострокові вибори в Кнесет. Глава ізраїльського уряду провів серію зустрічей з представниками коаліційних партій щодо ухвалення бюджету на наступний рік. Однак консолідованого рішення досягти не вдалося. Побоюючись, що це може призвести до порушення бюджетних рамок країни та збільшення дефіциту, ізраїльський прем'єр вирішив провести дострокові парламентські вибори. Голосування можуть організувати вже на початку наступного року, тоді як планові парламентські вибори повинні були відбутися в жовтні 2013 року.